На автобусну зупинку номер 5 дозволяється заїжджати тільки рейсовим автобусам, які обслуговують дану територію та здійснюють легальні перевезення згідно з маршрутом. Напівлегальні та нелегальні перевізники, а також інші транспортні засоби не мають права не лише на проїзд, а й на зупинку. Таксі, які здійснюють нерегулярні перевезення, їм сюди заїзд заборонено, так як будь-яким іншим автомобілем. Тобто вони для зупинки, той самий автомобіль таксі, який під'їжджає сюди, підвозить пасажирів, він має з дотриманням правил дорожнього руху, тобто за зупинкою, от відзнака 30 метрів, зупинитися, висадити пасажирів і продовжувати подальше свій рух. Водії напівлегальних автобусів та таксі, які отримали ліцензію на перевезення, однак не мають чітко закріпленого маршруту, вважають, що знаки, котрі забороняють проїзд, встановлені неправильно. На початку, коли була тут автостанція, тут стояв знак «Движення заборонено». Стояв знак «Движення заборонено». Пішохідний перехід, движення заборонено 10 метрів. Я з вами согласен. Но почему-то убрали движение запрещено, а установили знак кирпич, который запрещает въезд всем транспортным средствам. На каком основании вот кирпич установили? Я сейчас порушив на ваші знаки, які ви поставили. Ви їх правильно поставили? Це не ми ставимо знаки. Ага, значить, ми вас... тільки контролюємо тонаж. Працівники ДАІ разом з активістами громадських організацій зупиняли та штрафували водіїв, які неправильно паркуються. ДАІвці нагадували власникам транспортних засобів про те, що зупиняти автотранспорт та паркуватися можна лише за 30 метрів від посадкової території автобусної зупинки. То я ж навіть і не зупинявся. Ну як не зупинялися? Тут я помаленьку громадськість їду. Бачила, от... Громадськість бачила, що я зупинявся? Так. Що я зупинився? Так. Ну я не бачу, що я зупинився, я ще помаленьку їду. Ну зараз ви рухаєтесь. Я поняв. А скажіть, будь ласка, тут зупинка заборонена чи стоянка? Зупинка заборонена. І стоянка. Неправильне паркування, кажуть громадські активісти, є чи не однією з найбільших проблем міста Хмельницького, яка створює незручності як для пішоходів, так і для водіїв авто. Це наша друга спільна акція з автоклубом «Халк», громадським рухом «Я паркуюся як мудак». Ситуація в Хмельницькому насправді не вистачає парковочних місць. От, і дуже багато людей стають з порушеннями, просто не поважаючи таких самих водіїв, пішоходів.